Вітаю всіх слухачів. Це програма «Крим Реалії», спільний проєкт Української служби Радіо Свобода та Українського радіо. Мене звати Олена Бадюк. В окупованому Криму фіксують значний рівень інфляції, а в Росії підвищують ставку ПДВ до 22%. Що відбувається з цінами на півострові і як це впливає на рівень життя кримчан? Як в умовах окупації працює економіка Криму? І чому в Росії підвищують податки? Наскільки вистачить її економіки для подальшого ведення війни? Про все це слухайте у нашій сьогоднішній програмі. Тема дня. Рівень інфляції в анексованому Криму перевищує середньоросійський показник. Про це в ефірі «Крим-24» повідомила керівниця російського управління Федеральної служби державної статистики на півострові Ольга Балдіна. За її словами, індекс інфляції становив майже 107%. Найбільший внесок у зростання цін зробило подорожчання послуг пасажирського транспорту, передусім залізничного. Крім того, у Криму зафіксували зростання вартості приватної освіти, медичних послуг, а також житлово-комунальных послуг. У нас индекс инфляции составил 106,9%. Некоторое замедление этого индекса прослеживается во второй половине года. Но хотелось бы... все равно быстрее, чем в целом по Российской Федерации. К сожалению, да. И здесь нас очень, так сказать, тянут к повышению индекса инфляции. Это услуги. Хотелось бы отметить, что существенно увеличились услуги в сфере пассажирского транспорта, в частности, железнодорожного. Подорожали услуги образования, да, частное образование. Подорожали медицинские услуги. Ну и, собственно говоря, еще есть подорожание, касающееся услуг в сфере жилищные услуги. Зокрема, підконтрольній окупаційній владі кримські ЗМІ повідомляли, що з 1 січня цього року вже вартість комунальних послуг на півострові зросте, оскільки керуючі компанії можуть підняти тарифи до 12%. Причина – підвищення мінімальної зарплати на території Росії та окупованих територій. Водночас керуючі компанії позбавляють пільг зі страхових внесків за працівників, які сплачуються до соціальних фондів, у тому числі до пенсійного. За даними російської влади Криму, малий і середній бізнес становить близько 90% від загальної кількості суб'єктів господарювання на півострові. Загальна кількість фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, що належать до малого і середнього бізнесу, начебто перевищує 270 тисяч. Що ж відбувається з цінами і економікою у Криму? Далі про це будемо говорити з нашим першим гостем. Це Ескандер Барієв, голова Кримсько-татарського ресурсного центру. Пане Ескандере, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Як за вашими даними, пане Ескандере, наскільки змінюються ціни в Криму і як це впливає на рівень життя місцевих жителів? Що вам відомо про стан, який є наразі? Ну, в першу чергу, треба сказати про те, що коли ми говоримо про економіку Криму, то в першу чергу ми маємо, скажімо, констатувати, що Крим в різні часи і в українські часи був дотаційним регіоном. Тобто необхідно було, щоб для того, щоб забезпечити Крим повністю, необхідно було, щоб були дотації. Тому і в українські часи були дві великі програми державні. Це програма повернення та облаштування депортованих громадян, тут мається на увазі повернення кримськотатарського народу, і друга програма соціально-економічного розвитку Криму. І що стосується вже, коли ми говоримо про ситуацію з початку окупації, то тут дійсно з'явилися ще додаткові проблеми, тому що в першу чергу, коли ми говоримо про економіку Криму вже окупованого, то тут мова йде про те, що не вистачає. В першу чергу це вода, пресної води не вистачає, яка дуже сильно впливає на економіку Криму. Я скажу зараз чому. Далі, військова війна проти України також впливає на Крим, тому що тут дійсно завантаженість Криму відбувається військовослужбовцями. Ну і третє, і крім того, не тільки військовослужбовцями, наприклад, коли ми говоримо про призов,
або мобілізацію, то для того, щоб долучити до так званих лав, так званого СВО, там також навантаження йде на місцеві бюджети. Тобто, як мені надавали інформацію наші активісти, там той, хто підписує контракт, він отримує спочатку 1 200 000 рублів, 400 тисяч це з державного, з федерального бюджету, 400 з районного бюджету, 400 тисяч з місцевого бюджету. Тобто це достатньо великі суми, і це залежить від того, опять-таки, з якого регіону, і це навантаження на місцеві громади і на місцеві ради. Ну і крім того, коли ми говоримо про економіку Криму, то в першу чергу в Криму основними були такі отраслі, тобто це сільське господарство, тому я про пресну воду я поверну зараз скажу. Це, скажімо, сфера обслуговування і рекреаційна сфера. І, звісно, туризму, хоча незважаючи на те, що окупаційна влада звітує про те, що у них все чудово. Так. Що стосується сільського господарства, то тут дійсно у них великі проблеми і потрібні постійні дотації. І навіть в 2026 році вони мають тільки на сільське господарство 2,7 мільярдів рублів з федерального бюджету, які не зовсім і не завжди сплачуються. І в першу чергу вони намагаються і будуть, скажімо, фінансувати розвиток тих отраслей сільського господарства, які спрямовані на менше потреби води, для того, щоб забезпечити. Тим більше зараз є предпосилки того, що в 2026 році ситуація з водою ще більше погіршиться, і вирішити питання з водою вони не зможуть, хоча вони говорять, що будуть качати з Дніпра, але це, скоріше всього, у них не вистачає ні грошей з одного боку, і з іншого боку, щоб зробити всю цю логістику забезпечення водою, а з іншого боку, то, що продовжується війна, і це теж впливає на те, що небезпечно для того, щоб цей проект у них був забезпечений. Тобто питання з водою і питання забезпечення сільського господарства – це залишається відкритим. Далі, коли ми говоримо про рекреаційне хазяйство або про туризм, отут якраз таки питання йде про те, що вони намагаються максимально заповнювати кримські курорти, дійсно намагаються стимулювати, щоб туристи їздили, росіяни їздили на відпочинок і влітку, і, скажімо, і в новорічні свята або канікули, і там в травні, але питання в тому, що дійсно там теж треба все чітко забезпечувати. Дуже важливий фактор – це забезпечення, і ви якраз таки коментували, коли це логістика. Тобто, літаки не літають до Криму вже багато років, а що стосується поїздів, то вони дійсно і практично закольцювали Азовське море, вони намагаються подавати, скажімо, забезпечувати Крим, але залізниця також завантажена і військовими, скажімо, військовою технікою, і крім того, необхідно дійсно, і тому більше дорожче ці продукти харчування, які вони привозять до Криму, або інші продукти користування, там битового користування. Це дійсно дорожчає, тому що привозити до Криму це дорого. І крім того, дуже актуальним питанням залишається і забезпечення електроенергією. Електропостачання. Тобто вони зробили електроміст і намагаються подавати, але питання в тому, що вся електросистема, вона застаріла, вони її не оновлювали, і це теж впливає на всі ці процеси. Тому, і ще про паливо теж ми можемо згадати, але просто у нас дуже мало часу. А про паливо тут
Так, це залежить якраз таки і від війни, від атак, і від доставки залізницею. І от тут якраз я хотів би звернути увагу на те, що дійсно, от навіть от про чому про комунальні ситуації ми побачили, що вже в грудні була ситуація, коли працівники комунальних підприємств вони звільняються і не хочуть працювати, тому що дуже низька заробітна плата. А далі і тому тут необхідно їм шукати гроші для того, щоб забезпечити цей процес. Незважаючи на те, що вони намагаються і планують в бюджеті забезпечення соціальними послугами, але при всьому тому ми знаємо про те, що вже на протязі, ну скажімо, до кількох років даже ситуація з виплатою, скажімо, додаткових стимулюючих, да, от вони називають. Тому ми бачимо великі проблеми, недостатньо лікарів в Криму, тому що не хочуть працювати іменно в державних установах або взагалі від'їжджають. Недостатньо вчителів, тому що дійсно нема стимулюючих і дійсно недостатньо заробітної плати для того, щоб прожити. І тому недостатньо от всієї тої сфери, там в дитсадочках виховательні, Скрізь, де бюджетні виховальників. виплати потрібні, якщо коротко так Всі сказати. бюджетні виплати, да, це дуже велика проблема. І крім того, дійсно Ми маємо постійні вже перебої з завершувати, тому паливом. будь ласка, буквально хвилинка у нас Тому, да, залишається. і з паливом великі проблеми. Тобто ми бачимо, що і крім того, Крим ще дуже на початку окупації були великі інфраструктурні проекти, які залишали в тому частину доходів до місцевого бюджету. Зараз великих проєктів інфраструктурних немає. І тому федеральна дотація з боку Російської Федерації дуже сильно зменшується. І ми бачимо, крім того, є загальноросійські проблеми. І тому в 2026 році, звісно ж, ситуація буде набагато гірша економічно в Криму. Дякуємо вам, дякуємо, що знайшли час долучитися до нашої програми. Ескендер Берієв, голова Кримсько-татарського ресурсного центру, був з нами на зв'язку. Ви слухаєте Крим Реалії. Світ має право знати. За даними окупаційної влади Криму, за 2025 рік в економіку було залучено приватних інвестицій на суму приблизно 152 мільярдів рублів. А загалом російських державних і приватних інвестицій 211 мільярдів рублів. Це майже на 10%, начебто більше, ніж 2024 року. Водночас у Росії з 1 січня цього року підвищили ставку податку на додану вартість, тобто ПДВ, з 20% до 22%. У такий спосіб планують залучити в бюджет РФ додаткові 1,2 трильйона рублів. Це приблизно 600 мільярдів гривень. І далі до нашого ефіру долучається Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі АНС. Пане Ілля, вітаю вас. Вітаю, добрий день. У першій частині нашої програми ми згадали також про те, що рівень інфляції, про який звітує окупаційна влада Криму, становить за попередній рік, 2025, майже 107%. І це перевищує середні російські показники. А це багато чи мало, пане Ілля? По-перше, я дуже сильно сумніваюся в цілому в об'єктивності і реалістичності цього показника. Це стосується тому, що є маніпулювання і тою корзиною, кошиком тих продуктів і товарів, які відповідно впливають на інфляцію. Це також і стосується з опосередкованих показників, наприклад, зростання від надходження від податку на додану вартість, враховуючи те, що в російській економіці немає економічного зростання, то зростання ПДВ може бути тільки з причини того, що зростання цін більше, ніж, наприклад, це показує офіційна статистика. Тому я дуже сильно сумніваюся. Але те, що в Криму завжди інфляція вища, ну це фактор пов'язаний з тим, що обмежена можливість постачання відповідних продуктів. Зокрема, наприклад, дефіцит бензину спостерігався саме в Криму, і це був перший регіон, в якому фактично купити бензин було неможливо. В 2025 році, ну, не постійно, але переважно. Також зростання цін на бензин було найвище, ніж в інших регіонах Росії.
Так само і продукти харчування там завжди дорожче, іноді вони перевищували вартість продуктів в Москві. І от на цьому фоні ще є провальний фактично туристичний сезон. Це обґрунтовано. Удари українських збройних сил України по військовим об'єктам в Криму, вони призводять до того, що це відлякує тих, хто хоче відпочити в Криму. Як результат, туристична привабливість Крима, вона суттєво зменшилася, і фактично ці продукти харчування за завищеними цінами змушені купувати безпосередньо місцеві мешканці. Тому, якщо говорити в цілому по інфляційних, скажімо, стану інфляції в Криму, вона вища, ніж у всіх інших регіонів, і з цього вона ще є заниженими у порівнянні з тим, яка інфляція в цілому по всім територіям Росії. Тобто цифра може бути вищою насправді, аніж про це звітує окупаційна влада. Також я зазначила на початку нашого блоку, що збільшуються, знову ж таки про це каже окупаційна влада Криму, обсяги начебто приватних і державних інвестицій, і таку цифру вони кажуть 211 мільярдів рублів. Знову ж таки, в межах Криму і для Криму сучасного це багато чи мало, як ви вважаєте? Тобто там, знову ж таки, є маніпуляція. Вона заключається в наступному, що показати ось такі приватні інвестиції, в Криму існували певні будинки. Будинки, які не були, скажімо так, зареєстровані і показані як вже фактично завершена виробництва. І от для того, щоб зманіпулювати цим показником, вони фактично поставили перед фактом, що у випадку, якщо ви не реєструєте будинок, то ви будете отримувати електроенергію там і комунальні послуги по зовсім іншим цінам, не як ціни для населення, а як ціни як для комерційних підприємств. Як результат, багато хто почав реєструвати відповідно будинки, і через цю реєстрацію у них відповідно таке різке зростання або просто зростання такої нібито інвестиційної діяльності. По факту там нічого не відбувається. Щодо державних інвестицій, вони вже припинилися фактично здійснюватися в цивільну інфраструктуру, це переважно інвестиції в військову інфраструктуру. Росія продовжує працювати над тим, щоб перетворити Крим на величезну військову базу, відновлює пошкоджені об'єкти, будує нові об'єкти. І тому сказати, чи це погано, чи добре, я вважаю, по-перше, знову ж таки, є певна маніпуляція показниками, це перший момент, а другий те, що там перетворюють Крим на військову базу, це точно не покращить рівень життя того населення, яке живуть в Криму. Так, і не припиняють цього робити всі роки окупації. І ще таке запитання, пане Ілля, до вас. Те, що Росія зараз збільшує ставку ПДВ, чи свідчить це про пошук додаткових джерел на фінансування війни? Я думаю, питання, яке теж цікавить всіх нас, наскільки російська економіка взагалі до неї пристосувалася, до ведення бойових дій, я маю на увазі до такої вже тривалої війни, і як надовго вистачить її за таких темпів? Якщо говорити в цілому про ПДВ, то, в принципі, це дійсно такий мінімально нейтральний податок. Але тут дуже важливо розуміти наступні аспекти, що торговельні мережі скористаються приводом підняття ПДВ для підняття своїх цін. Тобто до цього їм забороняли підвищувати ціну, тому що це негативно впливало на інфляцію, і фактично було спуск з федерального рівня на регіональний рівень, заборону показувати реальну інфляцію, і вони діяли адміністративними методами. А зараз зростання ПДВ, воно дає можливість, розв'язує руки, відповідно підняти не тільки на 2%, а можливо і на 5%, і на 10% вартість цих продуктів, які продавати невигідно. Ті, які ти фактично продаєш нижче собівартості тільки для того, щоб перекрити збитки по таким продуктам за рахунок продуктів, на яких у тебе підвищена відповідна ставка. Тому тут воно відповідно призведе до того, що інфляція буде вища, ніж це розраховував Центробанк Росії, це перший момент. А з приводу вашого питання, чи це є пошук додаткових ресурсів, це однозначно. Це однозначно, кошти закінчуються, є падіння нафтогазових доходів, є падіння регіональних бюджетів, уже фактично більше
частина регіональних бюджетів вони є збитковими. Крим взагалі він функціонує виключно за рахунок вливань з центрального рівня, і тому тут якихось шляхів нема. Але чи дасть це позитивний результат? Я думаю, що ні. Статистика за листопад місяць свідчить про те, що росіяни де-факто почали навіть економити на їжі. У фізичному вимірі, в натуральних показниках, обсяг товарів, які закуповують, такі як, наприклад, там морква, картопля, інше, вони зменшуються. Тобто, якщо вже це зменшується, то це означає, що росіяни вже починають економити навіть на їжі. Це реальні показники. Тому такий підхід, він призведе до того, що ситуація ще буде погіршуватися. А от Є наскільки, інша чи ініціатива. вистачить цього на війну Росії так само, як вистачає, наприклад, зараз? Ні, у них вже є серйозне падіння в листопаді і грудні місяці. На падіння по всім показникам, їх частково рятує військова промисловість, але для військової промисловості також вже не вистачає коштів. Вони, зокрема, Білоусов прямо зазначив, що вони вже економлять на всьому, чому можна. І навіть ті замовлення, які вони зробили, вони їх не оплачують. І є багато підприємств, які де-факто в грудні дуже на це розраховували, але не отримали оплату для того, щоб в цілому можна було показати кращі показники і менші показники федерального бюджету. Але вже з січня місяця вони будуть змушені це заплатити. Але до чого призводить, що не платять своєчасно? Це призводить до того, що підрядники, які виконують відповідну роботу і постачальники продукції, так само не отримують кошти. Вони мусять кредитуватися безпосередньо у банків за дуже високими ставками, а це зменшує відповідно їх рентабельність і погіршує. Тому стан російської економіки, якщо кінець 24 року, 4 квартал, це був початок кризи, 2025 рік – це максимальне накопичення негативних факторів в російській економіці і в російському бюджеті. Ну а 2026 рік, я думаю, стане крахом російського бюджету. Особливо, якщо врахувати, що Збройні Сили України посилили удари по нафтопереробним заводам, посилили удари по танкерам, російським танкерам, які перевозять російську нафту, побільшили удари по портам. Тому в цьому ключі, звичайно, ситуація буде лише тільки погіршуватися, і так воно переросте в масштабну економічно-фінансову кризу, особливо, якщо врахувати, що динаміка цін на нафту явно не на користь російського бюджету. Теж такий фактор немаловажливий. Дякую вам, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напряму мережі АНС, був з нами на зв'язку. І це все на сьогодні. Для вас працювала Олена Бадюк. Підписуйтеся на Крим Реалії, вмикайте сповіщення про наші нові відео. Але якщо ви перебуваєте в Росії або на окупованих територіях, будьте обережні з лайками та репостами нашого контенту, оскільки уряд Росії визнав Крим Реалії небажаною організацією. Залишайтеся з нами, кримчани мають право знати.